У Криничках капітально ремонтують дороги на вулицях Спортивній та Відпочинку. Роботи вже на фініші. Місцеві не стримують радості, бо асфальту тут ніколи не бачили. Тут дороги взагалі не було. Поначалу. Грязь була ужасна. А потім вже своїми силами почали підсипати. Тоді насипали нам шлакову дорогу зробили, так більш-менш почали. А тепер вже євро. Тепер красиво. Асфальт вже уклали, на часі облаштування узбіч. За роки незалежності таке оновлення вперше. Ремонт цих доріг був вкрай важливим, адже вони ведуть до лікарні та школи. В облдержадміністрації кажуть, цьогоріч капітально відремонтують близько 130 автошляхів області. Благодаря децентрализации в местных бюджетах всех уровней в Днепропетровской области появились необходимые финансовые ресурсы для приведения в порядок годами неремонтируемой инфраструктуры. Одно из направлений восстановления инфраструктуры – это капитальный ремонт дорог, причем капитальный ремонт дорог не только внутри областного центра, но и в маленьких населенных пунктах. Синельніковській школі номер 7 також пощастило. Її ремонтують. Це один з найбільших закладів в місті. За всі роки існування вона бачила тільки незначні поточні ремонти. Зараз вже замінили вікна на енергозбережні, оновили покрівлю, уклали підлогу, пошпаклювали стіни, відремонтували і спортивну залу. Я думаю, это очень важный объект для нас. Он и расположен в таком месте, где у нас практически не развита такая инфраструктура, близость к бывшему промышленному комплексу была. А сегодня эта проблема будет решена, и я думаю, это будет один из лучших объектов нашего города. Об'єкт вже готовий на 70%. Нині ремонтники завершують термомодернізацію фасаду. Реконструкцію навчально-виховного комплексу планують закінчити до 1 вересня. Олена Петриченкова за матеріалами Дніпропетровської облдержадміністрації. Новини 11 каналу.